Вітаю, друзі! Вас ніколи не цікавило, що відбувається з медициною у колишньому Лохвицькому районі. От звертаючи увагу на ту кількість коментарів до того посту, де я написав, що задавайте питання. Так багато було коментарів, що я здивувався. Аж один. Але от мені особисто захотілося дізнатися, що відбувається з первинною ланкою медицини у колишньому Лохвицькому районі. Тому в наших планах поговорити з лікарями, поговорити з медсестрами, якщо вони, звісно, не побояться і матимуть намір висловити свою думку. Запитати в пересічних громадян, що вони думають про якість нинішнього рівня медицини. Цих розмов буде багато. Одна із таких розмов буде зараз із керівником первинної ланки Лохвицької медико-санітарної допомоги із Миколою Івановичем Лисенком. Вітаю, Микола Іванович. Доброго дня. Скажіть, які послуги надає центр? Ми прийом сімейного лікаря, це перш за все. Далі, сімейний лікар пише електронні направлення до вузьких спеціалістів. Електронні направлення, вони не конкретні. Тобто я, як лікар, написав направлення до невролога. Пацієнт з цим направленням може звернутися як у Лохвицьку ЦРЛ, у Миргородську, у Лубенську, куди йому зручно. Приходить в віді СМС на телефон пацієнта. І пацієнт з цим направленням їде до вузького спеціаліста і отримує більш кваліфіковану допомогу. Скільки лікарів, скажіть, будь ласка, первинної ланки? Значить, на сьогодні 17 лікарів в центрі залишили. Ну, і десь порядка 90 медсестер. Скільки отримує лікар? Це мені таке болюче питання і завжди хотілося задати. Значить, оплата лікаря не дуже висока, тому що десь середня оплата близько 12 тисяч по закладу. Ну це вже кажуть, що вона піднялась трішки, так? Трошки піднялася завдяки допомоги зі сторони громади. Громада виділила кошти на підтримання лікарів, тобто їм доплатили за декларації. Тільки лікарям чи і медсестрам? Тільки лікарям. А в планах є підняття? Ну, є в планах. Розроблена програма підтримки первинної медичної допомоги Лохвицькою виконкомом і депутатським корпусом. Це діло затверджено, підтримано. А що стосується от зміни кількості первинних організацій первинної допомоги? Я знаю, що була одна, тепер три. Ну, я думаю, що недоцільно це було робити. Тому що на території колишнього Лохвицького району працювало один центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто була одна бухгалтерія і ті ж самі лікарі. На сьогодні створилось їх три, тобто зробили три бухгалтерії, ну кількість лікарів не збільшилась. Зрозуміло. А от стосується Заводського, я сам житель Заводського, того і завжди мене цікавило це питання. Там є якісь конфлікти? Тільки хотілося за хороше балакати, але без конфліктів у нас життя, як кажуть, не минає. Тому чи в ньому суть якась є в цьому конфлікті? Перше, чому так сталося? Громади отримали повноваження створювати свої медичні заклади, створювати освітні заклади, створювати територіальні центри і так далі, пожежну безпеку і так далі. Я думаю, що громади скористувалися цим правом. Перша скористалася Заводською ОТГ. Депутати, ну, не з першого разу, а з другого разу на другій сесії проголосували за створення свого закладу. Микола, вибачте, перебуваю. А це обов'язково треба було створювати ці первинні ланки кожній громаді окремо? Чи можна було домовитися про одну якусь одну цілу? Ну, це було далеко не обов'язково, це бажання було, по суті, голів і депутатського корпусу. Тобто це голови самовестійно вирішують, да, чи створювати? Так, вирішили, да. Вони, ну, просчитали свій потенціал, так захотіли, вирішили. Наприклад, Гадяцька громада, гадячани, їх на території колишнього Гадяцького району 6 громад. Ну, залишився один центр первинної медико-санітарної допомоги, тобто який надає допомогу у всіх 6 громадах. Отримали ліцензію на медичну практику, заключили договори, так розумію, ну, я за свій заклад, що в мене є договір з Національною службою здоров'я, пройшов акредитацію, заключили пакети послуг, тому що ми на всі пакети послуг заключаємо договори з Національною службою здоров'я. Пакет послуг, наприклад, на щеплення. Другий пакет що послуг на туберкульоз, на обслуговування хворих з туберкульозом. Ну і третій пакет – це основний пакет надання первинної медичної допомоги. Щеплюватися заводчани йдуть до нас. Заводська громада створила свій центр первинної медико-санітарної допомоги і залишився одна амбулаторія від Лохвицького центру. Це буде альтернатива, це буде конкуренція і так далі. Працює на території колишнього здравпункту спирткомбіната.
амбулаторія номер 2 заводська, Лисенко Галина Григорівна, працює на безоплатній, безкоштовній основі, тому що пішли там всякі кривотолки, що там приватники працюють, там працюють за гроші, що капання там за гроші, всі послуги тільки платні. Значить, ми працюємо від Національної служби здоров'я. На території Лохвиці два приватника працюють. Ми з ними співпрацюємо. Вони за пацієнта отримують кошти від Національної служби здоров'я. Тобто пацієнту не приходиться доплачувати за послугу. Тобто людина, як прийшла, вона не платить нічого приватнику навіть. Тому да, я так розумію. Так, да, да, да. І те, що там говорять про нашу амбулаторію, що там приватна, там треба було платити, це неправда. Хто ці слухи розпускає, я не знаю. Кому це зручно, також не знаю. Заводська амбулаторія працює безкоштовно, тобто для громадян. Лікар кваліфікований, послуги надаватимуться згідно договору з Національною службою здоров'я. Отам, коли розпочинали створювати, проголосували все, були обіцянки про те, що заводською, керівництвом заводської громади, про те, що в нас буде своя лабораторія, в нас буде свій рентгенапарат і так далі. Не буде, тому що лабораторія в ліцензії первинної допомоги не входить. Просто отримати ліцензію, лабораторія потребує кваліфікації, обладнання. То не буде цієї лабораторії, то треба і заводчанам співпрацювати, і з Лохвицькою ЦРЛ, тому що вони це вже мають, і нікуди ми не дінемося. Ми хай вже і різні громади, ми тепер Миргородська, громади Миргородського району, саме ближче центр надання вторинної допомоги – це Лохвицька міська лікарня. Ми повинні допомагати їм, я звертаюся до керівників громад, що повинні допомагати їм, і населення повинно лікуватися не в Миргороді, не в Пірятіні, не в Полтаві, а у нас у Лохвицькій. Де найближче, так? Де найближче. А для того, щоб ми мали змогу лікуватися, треба їх підтримати. Миколич, а чому саме там залишилася ця частинка от Лохвицької ПМСД? У нас там є договір оренди на приміщення по жовтень 2022 року. Тобто ми скористалися своїм правом і не закриваємо підприємство, працюємо далі. Омікрон – це продовження коронавіруса. Яка ситуація з ним зараз в Лохвицькому районі? У вас є така інформація по цьому? У нас ще в Лохвицькому районі і в Полтавській області випадків його нема, не зафіксовано. Значить, прогнозують його більш легким. Перебіг його легкий, тому що вірус проходить через населення і він змінюється. Наприклад, моїй тьоті там 80 з копійками років, і вона боїться щеплюватися, хоча вона й живе в селі, боїться щеплюватися, каже, та на що воно мені треба, чи не дай Бог тромбоз там, чи ще якась ситуація, але в неї там флебіт з ногами, там, і от рекомендації. Значить, ми розпочали щеплення якраз люди за 80 років. З них почали медичні працівники, люди за 80 років. І так поетапно, поступово щепили тепер усі вікові категорії. Буквально вчора прийшло роз'яснення про те, що ми можемо щеплювати. Оці всі вікові категорії, 65+, і так далі, медичних працівників, освітян і так далі, і всіх бажаючих. Нема пожиттєвого імунітету. Тобто його треба періодично підтримувати. Так як і проти грипу, ми хвилимося сезонно. Імунна система повинна опрацювати вакцину, виробити імунні тільця і бути готовою до зустрічі з вірусом. Дуже важливо щепитися. Тут пацієнти, ті, що щепились однією дозою, набагато легше переносять захворювання, чим ті, що зовсім не щеплювалися. Тобто, якщо це Pfizer-ом я вакцинувався, то мені необхідно і третю також Pfizer-ом, так? Ні. Там є ціла схема. В моєму закладі на сьогодні працює 3 пункти щеплення, які працюють повний робочий день. Значить, в них є роз'яснення. І, наприклад, якщо я щеплювався коронаваком, то бажано третя доза або Pfizer, або Moderna. Зміна, щоб була. Да, зміна, тому що вони різного напрямку вакцини. І трошки підкоригувати, скажімо так, додати. У суп чи в борщ, хтось додає більше солі, хтось перцю. Приблизно це таке, грубе порівняння, приблизно так. Для того, щоб імунна система більш широко розпізнавала вже ці віруси.